Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах». І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава Вишніх Богу, на землі мир і в людях благовоління». Сідайте, будь ласка. Я думаю, що ми на пам'ять знаємо ці вірші, більшість тут присутніх. Знаєте, ці святкові дні, я думаю, що більшість з нас, які користуються інтернетом чи іншими засобами зв'язку, цікаво було подивитись, послухати проповіді, які в інших церквах, скажімо, в Україні. І я дуже задоволений, я слухав чудові проповіді, скажімо, в тій церкві, де я був. Тепер це легко дуже, ви знаєте, на телефоні можна слухати, дивитись. І мені подобались ці проповіді, там, я пам'ятаю, от, 24 числа проповідь була, і там було 7 пунктів. Що було б, якби не було Різдва, якби Христос не родився? Цілих 7 пунктів. Потім ще були інші такі. І це дуже добре, коли ми так можемо розважати про це і радіти з цього. Але все залежить від того, хто, як ми сприймаємо Христа. Перші віка християнства, ви знаєте, цього свята не святкували. Євангелія ніде нам не подає, щоб святкували. По історії відомо, що не було, не святкували. Ну, але це не так важливо, що було. Ми говоримо про подію, не про дату і святкування, а про саму подію. І знаєте, я перед самим Різдвом у вівторок короткий день був, і я на роботі там питають, як ми взавтра, що Різдво взавтра, в церкву. І один, ну він сам з мексиканець. Він говорить: «А чого в церкву?» Я говорю: «Ну як, ти що, не знаєш?» Ну, я думаю, що я ж йому сказати? Я кажу: «Ти ж католик?» Я знаю, що там всі майже католики. Знизав плечами. Я кажу: «Як, тебе ж хрестили?» «Ну, мабуть. А батьки твої католики?» «Католики. А чого ти, що ти не віриш в Христа, чи що?» Я кажу: «Христос просто людина. Чого? Про що ти говориш?» Ну, тяжкувато трохи говорити з неосвіченими людьми, які мало розуміються. А сьогодні я говорю з вами, брати і сестри, які маєте високу освіту, саму високу. Я говорю реально, тому що всі академіки разом взяті, їхні знання нічого не варті порівняно з тим, що ми знаємо із Слова Божого. Всякий IQ надуманий, все різне, що воно дає? Дає те, коли ми знаємо Слово Боже, коли ми знаємо істину, і це головне. Тому наше відношення до цього, цієї події, воно залежить від того, за кого ми вважаємо Христа. Чи це Син Божий, чи просто людина. Якщо просто людина, навіщо це все? Навіщо? Тоді більшість світу, ну як сказати, подуріли, чому вони святкуються. Чому? Просто людина якась була, навіщо це? Знаєте, що ми не можемо переоцінити ніяк Різдва. Тому що це центральна подія не тільки в історії людства або на землі, а у всьому всесвіті. Сам Творець одягнувся в творіння. Він створив нас людей, ми створені, і він став людиною. І надзвичайно велика ціль була для того. Бачите, багато різних пунктів можна знайти. Я хочу, щоб ми звернули увагу сьогодні на три такі нагадування, що нам нагадує Різдво. Звичайно, їх можна розвивати на багато підпунктів і всього іншого. Перш за все, ми прочитали, що було сказано ангелам: «Не лякайтеся». Звичайно, в тій ситуації вони налякалися. І тому саме перше, про що я хотів би говорити, це про те, що Різдво – це перемога над страхом. Звичайно, вони злякалися. Всі люди лякалися, коли бачили ангелів. Ми читаємо Старий Завіт. Якби в Новому Завіті побачили, якби хто з нас побачив, які навіть і Писання знаємо, скоріше все злякалися б.
Іноді Божі мужі в Старому Завіті, не знавши, що то був посланець Божий, не лякалися. Але то виключення було. І вони питали, і коли довідалися, що він посланець Божий, падали перед ним все рівно. І тому пастухам було сказано, щоб вони не злякалися. Але я хочу звернути увагу не на це, а на те, що люди і страх, людство і страх йдуть паралельно. Якщо хтось скаже, що він безстрашний із тут присутніх, я не повірю. Адже якщо чесно, то десь всередині у нас у кожного є певний страх. Чи не так? Обов'язково є. І як не одне, то інше, а страх наводить на нас жах, недобрий стан. І як написано в Слові Божому, в страсі є мука. І ми від того страждаємо і мучимося. Звичайно, є позитивний страх. Якщо ми боїмося когось образити і з ним розмовляємо ввічливо, для того, щоб не нашкодити нічого. І ми боїмося його образити. І це добре. Коли ми говоримо, скажімо, з старшими, з батьками своїми, чи що, з повагою, і цей страх є добрий. От від цього страху ніхто ще не страждав від людей, з людей. Це той страх, який повинен бути у нас, дітей Божих, які, я вірю, всі тут присутні є, з нашим Небесним Отцем. Але все-таки, якщо ми чесні самі з собою, то страх десь там всередині тліє. Якщо не палає, то тліє. І він, знаєте, на чому він основний? Два слова і якийсь артикль, ми не звикли в нашій мові називати. А що, якщо? А це не є слово. А що, якщо? І далі ставте все, що хочете. І тільки починаєш так думати в цьому розрізі. Тут що хочеш можна поставити? А що, якщо почнеться атомна війна? А що, якщо? І ми будемо страждати і хворіти. А що, якщо прийде ураган? А що, якщо хвороба? А що? І так багато. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова. І десь воно тліє всередині. А що, якщо завтра якесь захворювання або ще що інше? Є цей страх. І треба чесно признати, що він є. А є ще страх, про який думають, може, старші люди. Це те, що обов'язково буде. Прийдеться перейти з цієї землі. І багато людей, і віруючих людей, треба сказати прямо, бояться смерті. Так є. Коли ви читаєте книжку, чудову книжку «Подорож Пілігріма», там є ті, які боялися, інші, можливо, не боялися. Апостол Павло не боявся, він так пише. Ви знаходите. Але що треба сказати чесно, що бояться віруючі люди, діти Божі бояться переходу в вічність. Це є факт. Я думаю, що ми всі знайомі з тим. І це теж є те, що є. Ми слухали вранці, що смерть переможена вже. І правильно, і правильно. І ми не повинні боятися смерті. Так Павло говорить, не боявся, так святі Божі люди, апостоли, пророки навчали так. Ми не повинні боятися смерті. Але знову, а що, якщо? І ні життя, і ні смерть. Ми і такі випадки бачимо. Моя мама лежала кілька років. З нею неможливо було спілкуватися. Вона не могла говорити. Можливо, щось розуміла по міміці. Хто знає, розуміє така людина, що чи ні? От таке питання. А що, якщо? Друге питання, якщо захворів смертельною хворобою і помер. Помер, звичайно. А якщо і не помер, і не живий? Є страх. І страх, він типовий для кожної людини. Але ці слова, які були сказані ангелом, ми можемо знайти інші слова в Святому Письмі, коли сказано, що ми повинні перемагати любий страх. Я хочу, щоб ми прочитали послання святого апостола Івана, перше послання, 4 розділ, 16 вірш. Тут нам сказаний рецепт, як перемагати наші страхи. І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас.
Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. І далі сказано, 18 вірш. У любові немає страху. Досконала любов проганяє страх, бо страх має муку, а той, хто боїться, недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він раніше полюбив нас. Оце самий правильний рецепт, як нам перемагати страхи. Бог полюбив нас. І це виразилось якраз в Різдві. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. І тому це самий правильний рецепт, який дає нам апостол Іван. Пізнати і увірувати в любов. Любов Божу ми сприймаємо вірою. Увірували в любов. Любов Божу явлену через Ісуса Христа. І ви знаєте, апостол Іван, 4 розділ, 9 вірш пише, «Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав свого Сина єдинородженого у світ, щоб ми жили через нього». І тут ми плавно переходимо до другого нагадування Різдва. Те, що ми маємо страхи, повинно їх перемагати. А далі рецепт, як перебувати в любві, в любові Божої. Віра – це той інструмент, яким ми сприймаємо любов Божу. 19-й вірш говорить так. Ми любимо його, бо він раніше полюбив нас. Звичайно, ціль Різдва – це була Голгофа, земної місії Христа – Голгофа. Тому ми не можемо відділити Різдво від Голгофи. І там був апогей Божої любові. І це є те друге нагадування, що Різдво або прихід Христа на цю землю, включно з Голгофою, це найбільший вираз Божої любові до людей. Коли ми читаємо Старий Завіт, ми не знаходимо там такого Бога любові, який явив нам Христос, який нам говорить Новий Завіт. Там був даний закон, там було більш жорсткі правила. Звичайно, розуміли пророки і другі, що Бог любить людей, але Новий Завіт, прихід Христа, він виявив, це було апогей Божої любові. Коли ми говоримо за любов Божу, воно якось звучить абстрактно трохи. Як ми можемо знати, відчувати, розуміти? Ну, Бог посилає дощ і сонце на праведних, неправедних. Бо це любов, да, так, це любов Божа. А як відносно конкретно мене? Тому що страх, я не боюся за весь світ, я боюся більше за все за себе, за своїх близьких. Його треба перемагати. А для того, щоб перемагати, треба перебувати в любові. Бо тут написано, в любові немає страху, досконала любов проганяє страх, бо страх має муку. Як це конкретно собі зрозуміти? Любов Божу. Я думаю, що ми всі, діти Божі, зрозуміли це, коли ми навернулись до Господа, попросили пробачення, Він простив нас. А далі? Я б сказав, що тут усі присутні прощені грішники. Нема ні одного непрощеного грішника. Так я думаю, всі є грішники і всі прощені. І саме прощення гріхів і нагадує найбільше нам про Божу любов. Коли ми пізнали Христа, ми слідали рік, два, 10, 20, більше років. Скажіть, ми безгрішні? Ні, десь ми згрішаємо, так Слово Боже каже. І коли ми просимо у нього прощення, ми відчуваємо це прощення чи ні? Відчуваємо, розуміємо. Мене совість не судить за той гріх, який я зробив, може, і не так давно, але я покаявся, і Господь зняв з мене вину. Ви розумієте, є гріхи, які очевидні. І всі знають і бачать, от скажімо, дитина Божа, і щось десь зробив не так. А є гріхи, які тільки один Бог знає, і ми. І ніхто більш не знає, і не потрібно, щоб їх хтось ще знав. Нам потрібно принести їх перед Бога. І коли я получаю прощення, тоді моя любов стає ще сильнішою. Чому я так кажу? Тому що цей же самий Лука в 7 розділі 47 вірш, знаєте, що він написав?
Тому кажу тобі, багато гріхів їй прощаються, бо вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить. Перебувати в Божій любові – це означає постійно пильнувати за собою. І де я що не так зробив, покаятись і отримати прощення. І це якраз і буде практичним свідченням мені, що я перебуваю в Божій любові. Тоді, коли я отримав на практиці оцей досвід, коли Бог з мене знімає цю вину, і тоді якраз і більше я можу любити. Коли я з дитинства ходив в церкву, коли я слухав проповідь колись, а потім читав Євангелію, це місце мене конфузило. Я вважав, може так воно і було, я думаю, більшість тут присутніх, що я не такий сильний грішник. Ну, знаєте, з дитинства ходив в церкву, ніколи не пив, там, нічого такого. Ну, як більшість із нас тут всі. І чогось мені було сумно, я розумів, що я не зможу любити так сильно, як ті, які приходять із світу. Ну, бо так написано. Кому більше прощається, той більше любить. Але коли ми починаємо заглиблюватись ці слова, людина, яка не знала Христа, жила грішним життям, п'яниці, наркомани, хто хочете. Їм Бог простив, коли вони навернулися, покаялися. Але людина, яка знала, була віруючою, була вже членом церкви і робила гріх, то як сказати? І Бог прощає і той гріх. Так апостол Іван пише, що прощає, якщо ми визнаємо свої гріхи і ходимо в світлі. Тому, коли ми визнаємо свої гріхи, свої провини, тоді найбільше ми на досвіді можемо переконати, що ми в Божій любові. І це якраз повинно перебувати в Бозі і в Його любові. І це проганяє страх. Свідомість прощення гріхів. І я думаю, що ми маємо цей досвід. І слава Богу за це. Отже, перше, що Різдво нагадує нам, щоб не боятися, перемагати, друге, перемагати страх, перебуваючи в любові Божої. Тому що любов досягає в нас такої довершеності, що ми маємо дерзання в день суду, бо робимо в цьому світі, як він. В любові немає страху. Хай Господь допоможе нам цьому, щоб ми перемагали кожен страх, перебуваючи в любові Божої. І третє, що нам нагадує Різдво, це якраз те, що сказали ангели. Пам'ятаєте, що ангел сказав? Один ангел сказав: не лякайтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Ще Старий Завіт, коли ми читаємо пророцтво Ісаїї, написано, що, що буде світло і буде радість для народу. Звичайно, прихід Христа, народження Його – це велика радість всім людям, бо, ангел каже, бо Спаситель родився. Я думаю, ми всі це добре розуміємо, це якби вже для нас воно звучить в якійсь мірі банально. Хотів би зауважити одну річ. Апостол Петро в першому посланні, 6 і 8 вірші, написав такі слова. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана ваша віра виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробувана, була на похвалу і честь і славу призявлення Христа, котрого не бачивши любите і котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною. Хто з нас каже, що ми радіємо радістю невимовною і преславною? Я задумався над цими словами. Де ця радість у мене? І коли я аналізував своє життя, і коли я почав спостерігати трохи, не дуже я бачу цю радість. Я вам скажу, тут мало хто є з тих, які, ну, але є дехто, хто знімали дітей тут у середу, маленьких дітей. Ну, маленькі діти, вони найбільш виражають, ну, щиро свої почуття. Ну, ми повинні це розуміти. Старші вже, може, не так. Але маленькі якраз так. То ті, хто записували те на відео, треба, щоб передивились. Пастор звідси не бачив. А я звідти дивився із залу.
Тільки одна дівчинка була усміхнена і радісна, а всі були дуже понурі. На жаль, подивіться на Ютубі богослуження, ви це побачите. Я думав, чому? Чому? Знаєте, як мудрість народна говорить, які батьки? Ви знаєте, що може, я не знаю, скільки, може, рік, два роки, неважливо. Мій молодший син, який вже дорослий, щось дивився на наше богослуження і потім каже, я побачив тебе, дуже рідко можна побачити в церкві усміхненому. Я подумав, це правда? Насуплені. Така радість. Знаєте, аж люди, якби зайшли, то вони б могли прочитати. Так радіють усі. Чому так, я думаю? Звичайно, від батьків передається багато, а наші бідні батьки жили не в таких умовах, як ми тепер живемо. При тій системі, при Сталіні, я не застав того, я не був заляканий тим, але люди старші знають, що то було. І тому воно все відкладається на наших обличчях. Я б дуже хотів поміняти вираз свого обличчя, щоб він був усміхнений. Але воно вже не виходить щось так. Не ті мускули працюють, очевидно. Хоча ви знаєте, я бачив ще в Україні братів, які і в тюрмі сиділи, і в них була така приємна посмішка на обличчі завжди. Такий вираз обличчя. І це дуже добре. Це говорить про внутрішнє. І дав би Бог, щоб ми могли бути такими. Я не докоряю батьків тих, як малі діти. Добре, що діти приймали участь. Ви знаєте, я в числі тих, хто похмурий. Тому нам потрібно було би більше думати про те, що Слово говорить, щоб ми раділи і ще раз раділи. Апостол Павло до Филип'ян пише, пам'ятаєте, в 4 розділі. Радійте, і ще раз кажу, радійте. І чому ми повинні радіти? Та тому, що ангел сказав дуже просту істину, тому що в місті Давидовому народився Спаситель, котрий є Христос Господь. Тому що це народження привело його на Голгофу, і тому що там було прощено нам гріхи. І тому що ми маємо Божу любов. І ця Божа любов повинна радувати нас. Ми не такі прості люди, як здається, в цьому світі. Люди, які не знають Господа, їм нема чого радіти. І, можливо, ця радість у них штучна. Якщо йдуть дивитись коміків, ще якісь, ніби радісно, весели. А що всередині? А наша радість, радість в Ісусі Христі, радість в Бозі. Я сьогодні дещо дивився, як в Україні, там відбулося обмін полоненими, ви знаєте, так? Поміняли в'язнів одних на інших. Звичайно, як ми відносимося до війни, до всього, це не так важливо. Я не про це хочу сказати. Я бачив, яка була радість, коли 5 років не бачилися. Більшість із них були полонені біля 5 років. І як обнімалися дружини, чоловіки, діти, батьки, брати, це дійсно була радість. Брати і сестри, коли ми думаємо про Христа, який прийшов з висоти, не з землі, і коли ми подумаємо, яка радість буде, коли ми з ним зустрінемося, то те, що в наступному році, який все вже за кілька днів буде, якщо хтось із нас, ми не знаємо, хто раніше, перейде туди, то йому буде краще набагато. І радість зустрічі з Христом – це, знаєте, не можна сказати, на землі порівняти якусь радість з цим. Тому що він є ця сама любов, яка зійшла з небес, яка була в яслях, народилася. І коли хтось перейде в інший вимір, туди, він буде набагато щасливіший. І якщо ми так Біблія говорить, якщо ми так віримо, то так потрібно і радіти зустрічі. Апостол Павло говорив як? Що він хоче, але він ще повинен тут бути. Він хотів би перейти туди. Звичайно, це не так можливо просто. Апостол Павло написав у другому посланні до Коринтян, 5 розділ, ми читаємо з перших 5 віршів. Знаємо,
що коли наш земний намет, тимчасова оселя зруйнується, то маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворний, вічний. Від того ми і зітхаємо, бажаючи вдягнутися в небесне наше житло, аби тільки нам і вдягненим не опинитися нагими. Тому ми, знаходячись у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смерть не поглинуто було життям. На це саме і створив нас Бог і дав нам завдаток Духа. Життя не таке просте. І як я говорив, перемагати страх, перебуваючи в любові Божій, радіти, не завжди нам вдається радіти. Життя дає різні виклики, і ми не могли би радіти. Апостол Петро, я вже прочитав, написав, цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань. Ми не можемо постійно радіти. Трапляється випробування, тяжкі випробування, посумавши трохи тепер. Але головне, головна ціль, головна причина нашої радості – це наш Спаситель, наш Бог, який любить нас, і наша оселя на небесах, до якої нам потрібно прагнути більше і більше. Звичайно, Різдво – це свято радості, свято світла. І в ці останні часи, коли ми бачимо, як темрява охоплює землю, темрява гріха, нечестя, темрява всякої нечисті цих темних духів охоплює. І навіть ця чудова країна, куди ми переїхали, які закони приймалися, до чого йде. Коли прийдуть до влади комуністи, які мають іншу назву тут, ми не знаємо, буде це чи ні. Нічого доброго ми не чекаємо. Але наша радість не в тому, що ми тут маємо добробут і все, а радість в тому, що нас чекає нове життя, в нових вимірах на небесах. І кінець останнього цього часу, в який ми живемо, Різдво Христове нам нагадує, не бійтеся, перебувайте в Божій любові, в Бозі, і радійте. І апостол Павло говорить, і ще раз кажу, радійте. Амінь. Помолимось.